Дмитро Кремінь. Ми з моря поверталися і тіло. Ми з моря поверталися і тіло, світилося у бронзі, золотіло, світило море, золотів лиман, ахілові сліди світили мужні, а спогади, як равлики у мушлі, таїлися. Вина прощальний жбан, і юліанський древній календар, і вуст твоїх розпечений нектар. Навіщо ти вела мене сюди, до моря, щоб у морі сум розтанув, а ми чекали прісної води із дна солоногорлих океанів? До сонця ми підносили вино в пакетику, неначе кров прозоре. Ночей і днів не густо нам дано, там, де зійшлися і лиман, і море, і тисяча старих і денних бід, і каверне з кефаллю на обід, а скипка хліба всохла на столі, джолайта тікала із намету. Чи ми востаннє тут, на цій землі? Чи це лише привиділось поету? Вітри з гіпербореї загули. Прощай, прощай, ми стрінемось коли? Ще ти, мов юна грішниця Ліліт, а змушлі равлик нам повзе у слід, і ти сльозою з неба впала зоре. І вороного вечора вогонь, і срібна павутинка біля скронь. І нас нема, але зосталось море, і з моря ми вернулися. Прощай, веселко рання за далеким лісом, адамове ребро із чортом бісом, і все, що нам світило з краю в край. Егейське море кличе, і зоря на жовтих сторінках календаря. Переможного миру вам!